Тату! Тату! Тримайся! Тату! А тату в хаті. Фільм «Пекальна хоругва» або «Різдво козацьке» було знято за мотивами книги українського казкаря Сашка Лірника. Актор Григорій Бакланов, котрий виконав роль козака Семена, згадує, у перший знімальний день раптово випав сніг, який був потрібен у кадрі, тому стрічка вийшла дуже справжньою. І зараз ми дивимося на ці картинки, ну якась така ніжне таке відчуття, думаєш, ого, ого, звідки таке? І воно так все гарно було встелено тим снігом, усі ці хати наші рідні у музеї Пирогова національного. Що здавалося таке враження, ніби ці дійсно якісь художники попрацювали, а не природа. І ось з цим відчуттям дива ми і вступили на цей шлях. Актор Костянтин Лінартович зіграв козака Мехтода. Каже, насправді це казка про те, що всередині усіх нас. Це дуже важливо для нас було. Ми не грали якихось казкових героїв, але чорти, які навколо нас. І сусіди, які у нас є, вони присутні завжди. І всередині, можливо, якийсь у кожного чортик сидить, то з ним треба завжди боротися. То є просто нормальна філософська така штука, яку, я ж кажу, можна пояснювати, а дитина відчує. У фільмі також розкривається тема цінностей української родини. Зокрема, продюсер демонструє, як батьківська любов та віра допомагають подолати негаразди. Це не просто дитяча казка, це кіно, яке зроблено про Україну і для України. Фільм «Пекальна хоругва» або «Різдво козацьке» став переможцем 10-го конкурсного відбору Держкіно. Кошторис фільму становить 32 мільйони гривень. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».